Доброго здоровечка. Прийшов час понурюватись в нейромедіаторні стимули. Але скажу спочатку, будемо розглядати відповідь на запитання, яке мені найчастіше приходить у приватні повідомлення. І люди деколи не підозрюють того, що є маленькі такі штучки, які просто як черв'ячки з'їдають їхню мрію. Мрію отримати омріяне тіло. Багато учасників клубу сексуальних тіл, вони приватно, вони платять, отримують цю інформацію. Але люди, які зовні, які десь потрапляють в сміттєзвалище інформації, вони потребують цього. В когось є проблеми фінансові, в когось ще якісь проблеми. І для мене є місія допомагати відкривати це максимально позитивно. Я не зможу описати це в короткому цьому ролику, але я хочу хоча б якісь деталі донести до вас. Бо я виділив три таких маленьких черв'ячка, які можуть руйнувати вашу ціль. Дехто хоче побачити свій прес дитинства, дехто хоче отримати хоча б якусь естетику у дзеркалі. Але руками вони падають, вони стають на коліна, вони не отримують цього прогресу. Пора підніматись. Давайте я вам допоможу, як це зробити, якщо ви дивитесь цей ролик. Я сподіваюся, ви ще занотуєте собі для того, щоб завтра це повторити. Я виявив три основних таких стимулятори нейромедіаторних. Зараз я поясню, що таке нейромедіатор в основному, так? Нейромедіатор – це, уявіть собі, що ваші клітини, вони спілкуються між собою, та? Нервові клітини, нейрони, тобто все йде в спілкуванні. Відповідно, є певні дози нейромедіаторів, вони як підходять ключ-замок. Є своєрідний тип, такий як агоністи, антагоністи. Тобто, який антагоніст, він підсилює активність певного нейромедіатора, а є другий канал, тобто друга стежинка, яка навпаки занижує. І ось для вас я виявив ті такі маленькі деталі, які можуть вам заважати. Перший – це кофеїн. Кофеїн, ви уявляєте собі, дехто каже, я вип'ю каву, я взагалі не хочу їсти. Що таке кофеїн? Як він працює? Це такий нейромедіатор, який залазить до нас в організм і після цього починає проводити свої певні реакції. Тобто, у нас є така енергетична одиниця – АТФ, аденозин-трифосфат. І коли от фосфати відвалюються, це ну, своєрідно якийсь пістолет. Та? Тобто ваша клітина, чи, наприклад, в гліколізі аеробному чи анаеробному, тобто анаеробний проходить саме в цитоплазмі кожної клітини, а аеробний проходить в митохондріях кожної клітини. Тобто є в нас певні типи волокон, але зараз не про це. Уявіть собі, що ваш АТФ, наприклад, використовується. Коли він використовується, він падає завжди нижче нормального рівня і піднімається концентрація аденозину, тобто своєрідного нейромедіатора, який сигналізує, ей, пора дати енергію, мені потрібно фосфати для того, щоб я міг в подальшому давати енергію клітинам. І що тоді відбувається? Тоді відбувається дуже проста схема. Ви п'єте каву, навіть якщо ви прокинулись зранку. Та? По-перше, зранку поїсти важко, хоча метаболічні процеси, високий рівень кортизолу, гормону стресу може спонукати до того, що організм потребує як мінімум якісь сигнали до їжі. Ну, але ми прокидаємось і починаємо з чашечки кави. Ось ця чашечка кави або чаю, своєрідний кофеїн починає йти і стимулювати, тобто блокувати організму інформацію про цей аденозин, який просто благає вас дати йому фосфати, дати йому енергію. І що ви тоді отримуєте? Ви тоді попадаєте в такий маленький круг, коли 20% АТФ, який клітина завжди приберігає на крайній випадок, вони використовуються, але для мозку немає інформації, тому що рецептори, кофеїн приєднюється до цих рецепторів і говорить, все окей, не парся. Але коли через півгодини, через годину відчіпляється цей кофеїн, у вас працює всі рецептори саме відчуття голоду. Гіпоталамус, який у вас є стабілізатором метаболічних процесів, отримує такий скачок. Тобто центр наповнення, він просто провалюється, а центр виростає, який? Правильно, голоду. Тому, будь ласка, якщо ви прийняли рішення пити каву, ви скажете, Ростик, ти такий от наївний, ти ж п'єш каву. Я кажу, так, я п'ю каву, просто є маленька стратегія. До того, як ви пити каву, наповніть свій організм високаліберною клітковиною або хоча б білок-жирок. Туди запхайте тих три компоненти. Учасникам клубу сексуальних тіл щоранку я стараюсь, залежно від їхнього там здоров'я, наприклад, щитовидної залози, гіпофункції, гіперфункції, прописувати певні коливання для того, щоб вони не випили каву, бо більшість 90% п'ють каву. А дехто ще цигарки курить. Вони отримують тоді такий маленький міні-прогрес. Вони роблять подушку. І коли організм починає бити тривогу, аденозин якби починає казати, ей, я був тут, кофеїн мене обманув. І мозок такий, а, блін, класно. Але дивиться, аналізує, значить, грелін, гормон голоду. Аналізує дофаміновий, тобто стимул, тобто їсти є, кишківник працює, тобто перистатика приходить. І все. Він починає зменшувати, знаєте, оцю паніку і глушити центром наповнення цей крик центру голоду. Це такий перший, один з
основних моментів, які важливо зрозуміти. Також, будь ласка, зверніть увагу на те, що коли, наприклад, ви йдете спати, багато людей бояться їсти. Це пункт номер 2. Їсти, боятися там перед сном є безглуздо. Якщо ви знаєте табличку, яку я завжди хочу до вас донести, глікемічного індексу, інсулінового, і ще її розбалансовуєте, наприклад, амінокислотні склади, тобто ви не вживаєте амінокислоти, які піднімають інсулін, наприклад, там лізин, це одна амінокислота, яка може підняти дуже високо інсулін, збити вашу глюкозу, і потім піднімається глюкагон для того, щоб її підняти. Це міні-стрес в організмі, тобто катаболічний процес, бо йде розпад. І для організму в такий момент заснути важко. Що б я рекомендував зробити, щоб максимально легко заснути? Ви можете навіть за 15 хвилин до сну поїсти, так, щоб не набити шлунок. Пам'ятайте, якщо ви наб'єте шлунок перед сном, ваш сон буде дуже важкий. Тому що в подальшому буде йти цей перехід в кишківник, потім ця перистатика кишківника, тобто ці процеси будуть приходити, ваш мозок буде старатись блокувати ендорфінами, коли вас буде поглинати у сон. Але ну, до чого ви доведете себе? Ви доведете до того, що буде йти процес виснаження більше, ніж відновлення. Бо гормон росту, на жаль, при таких процесах не буде активовуватись. Тому, будь ласка, зробіть так, щоб наповнити ваш шлунок стратегічно, він потім буде собі місити це. Дати клітковину, знову ж таки, середньокаліберну. Що входить в середньокаліберну, по-моєму, пунктажу, тобто те, що я даю клієнтам. Можу прописувати їм певні ягоди, можу прописувати їм певний, наприклад, яблуко або якусь грушечку, та зелену. Або, наприклад, різні капусти. Морська, квашена, промиті, квашена капуста, вона, в принципі, топ-топ-топ. Ось, якщо перед сном з'їсти це, якщо вам подобається цей смак, тобто грайтесь смаками, страви мають бути смачні. Ви будете відчувати легкість і просинатись, ви будете з більшим бажанням щось перекусити. Бо люди, які напихаються ввечером, вони зранку ще й стоять в апатії, ще плюс гормони не так працюють, і все йде шкереберть. Номер 3. Пункт, який люди взагалі інколи пропускають. Цей пункт, він, можна сказати, є фундаментальний, але не такий важливий для нас всіх, тому що, в принципі, дехто хоче на фоні депресії себе не любити, дехто хоче любити себе, але не так сильно, тобто не показувати це на публіку, так? Він каже, щастя має бути в серці. Але є люди, які не мають щастя ніде, і ще й хочуть його якось приховати, якщо його немає. Перше щастя для себе, коли ви себе починаєте любити, це страва, яку ви їсте. Це страва, яку ви будете їсти кожного ранку, кожного обіду, кожного вечора. Це любов в прояві. Тобто ви дивитесь на цю їжу, і ваш мозок має дофамін вже до того, як вона потрапляє. Я вже не говорю про нюхові рецептори. Тобто спеції, запашні, класні. Ви додаєте, пропікаєте рецептори трішки чесничком, цибулькою. Тобто шлунок, він не є тупенький, як всі думають. Шлунок – це така машина, в якій теж є рецептори, особливо рецептори до глютамату. Якщо ви їсте білок, а білок, ви знаєте, що глютамат – це в даному випадку певна білкова структура з амінокислот. Він туди потрапляє і піднімає ще більше ваш дофамін. Тому десь такі страви, які виглядають апетитно, класно, пропорційно, і у вас немає відчуття такого, що ви б взяли, наприклад, з'їли, і потім у вас була важкість. Та? Ви просто берете, перед тим, як ви з'їдаєте цю страву, відчуваєте, як організм наповнюється енергією. Наприклад, там може бути висококаліберна клітковина, низькокаліберна клітковина, можуть бути певні протеїни певних стилей, можуть бути, наприклад, поєднані або непоєднані продукти. Тобто, в даному випадку, шлунок, він пускає на це все кислоту, тобто, вам все рівно буде комфортно, бо якщо ви з'їсте шлакопродукт, який буде поступово ще більше піднімати кислотність шлунку, тоді ви будете відчувати дискомфорт, апатію після їжі, те, що відчувають багато людей після читмілу. Я думаю, що цю інформацію ви маєте взяти на озброєння і хоча б подивитися, фотографуйте свої страви, дивіться, що ви їсте. Деколи люди над собою знущаються. У мене були клієнти в клубі сексуальних тіл, звісно, яких я мав давно вже штрафанути, так, а я цього не робив. Тому вони їли так, щоб ми їх пожаліли. Але вони не бачили, що я їх не жалію, тобто як навпаки кажу, ти або їш смачно, або я тебе штрафую. Бо в них є вибір, їсти смачно і ні. І коли вона сидить біля тої, чи він біля тої мисочки, яка виглядає, ну вибачте мене, з тих продуктів можна було зробити набагато яскравіше, набагато соковитіше, навіть менше затратити грошей. Подивитись, погратись з кольорами, мозок дуже любить кольори, погратись з запахом, мозок дуже любить спеції. Але люди, на жаль, інколи здаються на таких банальних, простих речах. Якщо ви хочете знати більше цього всього, якщо ви хочете зануритись, я запрошую в профілі посилання, там є силочка, заходьте на відеокурс, реєструйтеся. Там ви пройдете зі мною крок за кроком вашу адаптацію, екзамени, домашні завдання, інтерактивні відео, пояснення в такому форматі, пояснення в вебінару, в закритому чаті, закриті вебінари буду проводити. Долучайтеся і розвивайте свій напрямок здорового, класного та омріяного тіла. З вами був Ростислав Романів, Натурашко. Чудового дня! Па-па!